Дорогие жители Таганрога, доброе утро. Вот и сирена, кому нужна была. А зачем сирена после взрыва? Что горит? Началось в колхозе утро. Что это вообще за новый взрыв? Завод. Инструментальная перекрыта вся, просто вся. Повітряна тривога, лети до Таганрога. Ти тепер сюжети не начитувати будеш, а наспівувати? Так це не я, це реально така пісня є. Серйозно? Прикинь, я оце хожу півроку мугикаю, а потім бац і Таганрог. Домугикалася. І не кажи. Привіт, я Леся, ви на Бігус.Інфо, і сьогодні ми поговоримо про те, як ви, от прям кожен із вас, може допомогти силам оборони влаштувати гарний, влучний і ефективний бабах на треклятому і богомерзькому болоті. Якщо ви раптом пропустили цю чудову новину, то знайте, минулого тижня українські ракети уразили виробника БПЛА «Молнія» у місті Таганрог. Спонсори просмажки – Центр спецоперацій «Альфа» СБУ і Військово-морські сили. Погодьтеся, ніщо у ці морозні і блекаутні дні не зігріває душу так, як новини про гарячий і яскравий спалах у вікнах російського ВПК. Єдине, що може зігріти ще краще – це... Це кивок від спецслужби про те, що у підготовці і здійсненні цієї бавовни була врахована, зокрема, і ваша аналітика. Ми такий кивок отримали, тож тепер можемо розповісти. Чому ми взялися саме за «Молнію»? Дуже просто. Вона уже всіх натурально задовбала. Причому і військових, і цивільних. Ми бачили у новинах, що сили оборони намагалися уразити виробництво, але розібравшись із картою прильотів, зрозуміли, що ключові будівлі виробника не просто раз по раз лишалися цілі, а що він уперто і нахабно продовжував розбудовуватися і масштабуватися у тому ж місці. Воно й не дивно. Ішлося про велику промку, у котрій зрозуміти, де що зосереджене, непросто. Я вже мовчу по тому щось поцілити. Тож ми, недовго думаючи, зібрали усе, що мали, і передали знайомим військовим, скажімо так, по якому саме даху скоригуватися, так, щоб уже точно. Звісно, пообіцявши нічого не публікувати, поки ті, хто може, не зробить з цією інформацією те, що треба. Почекали і дочекалися. Я не можу загадувати наперед, але дуже хочу, щоб таких історій було більше. А ви, щоб їх не пропустити, підпишіться на цей канал, якщо досі не. Не забудьте поставити дзвіночок і погнали! Перші повідомлення про застосування цього БПЛА датовані весною 24-го року. Спочатку її вважали просто черговим кустарним крилом із гівна і палок. Причому з палок – це у прямому сенсі слова. Адже в основі «Молнії» дві алюмінієві палиці, тобто трубки. Каркас із фанери, ще пластик і пінопласт, плюс двигун і все, полетіли. Дешево і сердито. От тільки саме ця простота й дешевизна і стали ключовими факторами її успіху. Плюс вона швидко еволюціонувала і підлаштовувалася під поточні потреби російських військових. Спочатку «Молнія» була дроном камікадзе, або так званим баражуючим боєприпасом. Кріпили на неї що попало. Гранати від РПГ-7, фугаси, навіть обліплювали автоматними патронами, щоб при ударі завдати ще більшої шкоди людям. Але згодом замість одного двигуна стало два. Так вона почала літати уже не на 30, а на 60 кілометрів, а піднімати уже не 3, а 6 кілограмів. Так що вантажити на неї уже почали протитанкові міни. І не тільки міни. Перелік того, що почали кріпити на БПЛА, уже настільки широкий, що зараз про «Молнію» уже говорять більше як про багатоцільову платформу. Наприклад, у червні минулого року була помічена модифікація під матку для FPV-дронів. У вересні з'явилася «Молнія» на оптоволокні. Зрештою, у грудні на ударному варіанті «Молнії» виявили далеко не кустарно вмонтований Starlink, а на новій розвідувальній адаптації «Молнія 2R» стабілізовану камеру і ліцензійну вінду. При цьому, через те, що в основі БПЛА все ще фанера і палки, а також мала кількість металу і електродвигуни, піймати «Молнію» на радар важко. Збивати цю скотину доводиться ось так, перехоплювачами. Тобто, нехай вибачать мене військові за каламбур, вручну. До речі, не забувайте на ці перехоплювачі донатити. І взагалі донатити не забувайте. В описі під відео дуже важливий збір для наших хлопців, у тому числі на дрони.
Попри це, «Молнія» все ще не якась там вундервафля. У ній немає нічого революційно нового з технологічної точки зору. Це не міні-шахед і навіть не недоланцет. Це все ще доволі базова штука. Але її найбільша загроза взагалі не в технології. Найбільше проблем цей БПЛА створює через свою масовість. Тож так, на сьогоднішній день можна упевнено сказати, що саме через масовість «Молнія» у радіусі своєї дії реально дістала усіх. Задовбала військових на фронті. Не тільки тому, що атакує усе, що бачить. Якщо вірити російському агітпропу, то «Молнія» нібито виносить і бронетехніку, і навіть цілі ППД, і склади. А й тому, що зграї цих БПЛА перевантажують роботу протиповітряної оборони загалом. І водночас не менше задовбала цивільних у прифронтових містах і селах, адже росіяни підрядили цей БПЛА також і на задачу постійно кошмарити людей. Вдома, на вулиці, в лікарні, у школі та скрізь, куди долетить. Так, після прильоту «Молнії» виглядає багатоповерхівка у Харкові. Так само дістається уже і Чернігову, і Сумам. А такою дірою світить пробита «Молнією» стіна приватного будинку в Запоріжжі. Там же «Молнії» понівечили школу. Ну і, звісно ж, суперсекретний стратегічний військовий об'єкт – магазин АТБ. Зрештою, чий транспорт атакувати росіянам теж глибоко по цимбалах. Тому ось так «Молнія» виносить звичайне цивільне авто. Коротше, «Молнія» загалом дуже сильно змінила глибину і так доволі умовної безпечної зони. Причому, повторюся, для всіх. Звісно ж, таке масове використання можливе лише за умови такого ж масового виробництва. На просторах російських медіа можна знайти душещипательну історію про те, як першу «Молнію» склепали в гаражі одні, а в них чи то викупили, чи то віджали уже інші, котрі ще й виявилися жлобами розрабу, типу щось не доплатили. Багато де роль того самого жлоба приписують проекту Судоплатов. Хто в курсі, той в курсі, а хто ні, то і не партеся. Бо нам зараз взагалі треба не хто колись, а де зараз. Наразі «Молнія» зайшла у такого масштабу серійне виробництво, яке може існувати лише у форматі чогось великого, добре організованого і, варто розуміти, стаціонарно облаштованого. Проект гуру Warren Sanctions пише, що актуальний виробник «Молнії» – це приватна фірма Atlant Aero, офіційно прописана у місті Таганрог. В принципі, знайти це не важко, бо Атлант не так, щоб сильно і ховався. У квітні минулого року на форумі-виставці «Госзаказ-2025» у виробника був цілий окремий стенд. На ньому прям так і написано «Фірма», «Молнія», ну і ось та сама модифікація із вмонтованим Старлінком. Ну і щоб уже точно, що це той самий Атлант, а не якась там ще фірма з аналогічною назвою, ось це офіційне лого саме Таганрозького ООО. А оце сидить Владислав Пряніков, один із офіційних співвласників компанії. Атлант, як уже зазначалося, прописаний у Таганрозі. Але прописаний і розташований. Це ж навряд одне й те саме. Таганрог не так далеко від лінії фронту. Скільки там? Кілометрів, може, зо 200? Ніхто ж не буде розгортати таке виробництво за таким місцем реєстрації. Ну чи навпаки, реєструвати фірму за таким місцем дислокації виробництва. Чи буде? На урядовому сайті Ростовської області, а Таганрог – це у разі чого саме Ростовська область, є реєстр інвестицій, з якого можна дізнатися, що Atlant Aero планує упродовж 24-26 років вгатити близько 1,5 мільярда рублів у таку собі організацію виробничих площ та створення майже 600 нових робочих місць. При цьому улітку 24-го Атлант дійсно замовляв якісь будівельні роботи саме місцевій таганрозькій компанії. А восени 24-го тут же у Таганрозі набирав людей на роботу. Представники фірми робили презентацію у центрі зайнятості для студентів місцевого коледжа прикладного професіонального образування. Запрошували технарів на практику із подальшим працевлаштуванням. Ну тобто все вказувало на те, що Атлант дійсно гніздиться саме у Таганрозі. Була не була, давайте глянемо офіційну адресу. Це улиця Інструментальна, здання 2-7, строєння 1.
Вулиця Інструментальна – це ось тут, на виїзді із Таганрога. Вона упирається у велику промку. Це вражий авіабуд, науково-технічний комплекс імені Бірієва. Взльотка поруч – то їхній власний випробувальний аеродром. І от саме під боком у Бірієва – логічний вибір локації для виробника БПЛА. З літа, максимум з осені 24-го, і отаборилося виробництво «Молній». Вибачте за пустир, Google карти в цьому секторі нещадно застаріли, давайте оновимося. О, це вже більш схоже. Велика промка. Але як розібратися, де тут хто? Яндекс.Карта каже нам, що номер 27 – це ось цей один ангар. Але ж їх тут багато і явно однакових. А ще якісь великі будівлі – це теж Атлант чи вже ні? І взагалі, чому ми раптом вирішили, що тут саме виробництво, а не просто прописка? У промзонах же на кожному гаражі десятки, а то й сотні фірм буває квартирують. І тим більше, чому саме з осені 24-го? Давайте по порядку. Фірму Атлант Аеро зареєстрували у вересні 23-го, тобто їй буквально 2 роки. Але розвивається компанія якимись просто космічними темпами. Виручка за 24-й склала майже 7 мільярдів рублів. На той час це близько 70 мільйонів доларів. А чистий прибуток на кінець того року понад 2 мільярди рублів, що еквівалентно 20 мільйонам доларів відповідно. У перший же рік існування виробник «Молнії» отримав на руки стільки грошей, що пішов інвестувати їх у комерційну нерухомість. І то не у якомусь сраному Таганрозі, а у Москві. Із судів відомо, що у вересні-жовтні Атлант розжився цілою пачкою офісів загалом на понад 1000 квадратів. Усе за адресою город Москва, проспект Міра, 95. Це елітна новобудова в історичній частині міста неподалік центру. Ринкова ціна такої пачки може коливатися в районі 400 мільйонів рублів або 4 мільйонів доларів. Але московські бізнес-площі свої, як видно з тих же судів, Атлант здає у оренду. Тому ні, це не під виробництво. Втім, історія їх скупки свідчить про те, що масове виробництво на той момент уже точно мало бути. Якщо не запущене, то бодай розгорнуте. Як мінімум у процесі розгортання. Ну бо ніхто не дасть тобі купу бабок без гарантій, як там на бюрократичному, підтвердження виробничих спроможностей. Тому гортаємо карту на цей період 2 роки тому. Це квітень 24-го. Ангару 2.7 ще навіть не існує в природі. Зате є стара будівля. Судячи з останніх доступних фото на Google Street View, це 3-поверхова капітальна споруда офісного типу. Її обнесли парканом, а територію підчистили. Обабіч звели і вже накривають якусь каркасну будівлю. А ось уже жовтень. На початку місяця у притул до офісного зводять ще одну каркасну будівлю. До кінця місяця обидві будови уже будуть накриті. Отож, станом на жовтень 24-го у нас є стара капітальна будівля і 2 нові каркасні байди. І саме на цій базі розгорнувся Атлант Аеро. А знаємо ми це завдяки тому, що у жовтні 24-го сталася ще одна цікава річ. Співробітники Атланта почали готуватися до новорічного корпоративу. Всем доброго времени суток! Группа создана для решения вопроса с корпоративом. Кто не пойдет на него, можете смело выходить из группы. Всех обнял! Це телеграм-чат співробітників Атлант Аеро, у якому вони обговорювали організацію Сабантуя. Чому ми думаємо, що це саме їхній чат? Ну, по-перше, він так називається. Окей, серйозно. Є зв'язки між контактами, соцмережами, тегами у GetContact, але це все дуже довго пояснювати, простіше показати вам ось це. А вы кто? Я не узнаю вас в гриме. Обозначьтесь, пожалуйста. Артем, работаю на упаковке М2. М2 – це умовне позначення конфігурації «Молнія 2», яке вживають на самому Атланті. Якщо полазити по відкритих руснявих чатах і каналах, присвячених війні та Мілтеку, можна навіть знайти розшифровку від співвласника та директора фірми Алексея Хутєшина. Так от, корпоратив. Обговорення у чаті сумбурне. Ніяк не могли вибрати, в яку таганрозьку наливайку піти, бурчали за ціни і взагалі, а що хіба нам це не оплатять? Але нас цікавить дещо інше. Нас сбили с толку, что нам часть оплатят предприятия и найдут место. Собирали опять эти списки с 3 этажей, уточняли и т.д. Нужно у руководства уточнить, на какой день нас могут отпустить на корпоратив, так как у нас 2 смены, а пойти хотят и 1-я, и 2-я смена. Можно выйти 2 сменам с утра, как вариант.
Що з цього блоку варто розуміти? Перше, співробітники, принаймні якась їх частина, сидять у 3-поверховій будівлі. І це найвірогідніше та сама стара трьохетажка, яка лишилася з часів пустиря. Більше там нічого 3-поверхового на момент цих переписок просто не було. Друге, там же було і виробництво. Люди працюють у 2 зміни. Ну це ж явно не про бухгалтерію, а про якусь виробничу групу. Чайка. На 27-й есть места. С человека 3500. Плюс алкоголь свой. Чайка фигня. А вы в какой смене и в каком кабинете? Пойдите к нам, решим. А ще з подальшого діалогу можна припустити, що десь поруч мають бути також і склади. Поруч, але не разом, бо виглядає так, що офісники з пакувальниками не знаються. Забронировали кафе «Чайка» на 27.12. Подойдите к Надежде, кто 100% пойдет, отметится. Список находится в 211 кабинете. Я за. А вы кто? Я не узнаю вас в гриме. Обозначьтесь, пожалуйста. Артем, работаю на упаковке М2. Зі складом, до речі, виявилося найлегше. Це окрема каркасна будова, та що правіше. Російський Яндекс теж відстав від життя, але на ньому цій будівлі уже присвоєна адреса. Номер 454. Так от, буквально після нового 25-го року там відбулася екологічна перевірка. Поступила информация о загрязнении атмосферного воздуха предприятием, осуществляющим деятельность по адресу город Таганрог, улица Инструментальная, 454. Установлено, что по указанному адресу находятся складские помещения. С фасадной части производственного помещения выведены трубы, являющиеся источником загрязнения атмосферного воздуха, загрязняющих веществ в процессе деятельности ООО «Атлант Аэро». Отже, що у нас виходить? У старій трьохетажці – кабінети. Це можуть бути не тільки бухгалтери, але й конструктори, і айтішники. Якийсь час, підозрюю, там же тіснилося і виробництво, яке пізніше розширили за рахунок каркасної прибудови. У другій половині жовтня 24-го, коли почалася переписка у новорічному чатіку, їй якраз дах накривали. Ну і в окремій байді справа – склад. Увесь наступний рік Атлант Аеро розростається довкола цієї точки, поступово заповнюючи увесь пустир однотипними ангарами. Що в них? Та біс уже його знає. Може, навіть і не молнія. Пам'ятаєте виставку навесні 25-го, з якої ми починали? Там на стенді Атланта була ж не тільки молнія. Там поруч із нею ще якийсь коптер по типу Баби Яги стояв. Тож, хто його знає, лінійка розширялася, може під це паралельно розширяли і промку. Так чи інакше, а в цей клапоть землі на вулиці Інструментальній Атлант врився носом так міцно, ніби вважав його недоторканним. У червні 25-го кілька каналів повідомляли про удари по Атланту, але уже у липні тут будують новий ангар і закладають фундамент під ще один такий же. Наприкінці листопада знову з'являється інформація про удар по Таганрогу, по Бірієва, по літаках, які стояли там на ремонті, і по підприємству, яке виготовляє БПЛА «Молнія». Але Атлант чхати хотів на все. Буквально через день після атаки на місцевому сайті вийшла ось така новина. Таганрогский Атлант Аэро намерен построить второй производственный корпус рядом со своим действующим предприятием. Таке ніби, знаєте, демонстративне. Нам начхать, ми ще й розширятися будемо. І вони розширилися. На грудневих знімках видно, що буквально за кілька тижнів після удару виробництво приросло ще на 2 ангари. Коротше, це було дуже нагло і дуже вперто. Тож ми, недовго думаючи, зібрали докупи, оце усе, що мали, зібрали і, не сіли монтувати ефір, а передали знайомим військовим. І уже у січні... Повітряна тривога, лети до Таганрога, влупи як слід вороніж і Курском закуси, є Лабугу поштрикай, Новгород великий, як до Москви дістанешся, то нахуй рознеси. Ми походили зранку по місцевих пабліках і, судячи з повідомлень там, двіж у Таганрозі почався ще з ночі. Прилітало у різні частини міста, але о 4-й ранку прилетіло там, де треба. Офигеть, у меня чуть окна не повылетали, хотя я из Петрушина. Инструментальная перекрыта вся, просто вся. И что делать, если работаю на инструментальной? Ну, на ТНТК отменили все. Там горит кое-что. На инструментальной. Петрушине – це село на околиці Таганрога, прямо під взльоткою Бірієва. Та НТК
це, власне, і є сам Бірієва. А кое-що на вулиці Інструментальна – це, без сумніву, і було виробництво «Молнії». Так, на нічному відео мало що видно, але стовп, розщеплене дерево і козирьок над фасадом дають нам точку зйомки і підстави говорити про те, що полум'ям охоплений саме виробничий блок «Атлант Аеро». Пізніше ВМС опублікувало свіжі знімки, на яких видно, виробничий блок вигорів ущент, а крім того, уражені ще й ангари. Погодьтеся, такі от вогники добряче розбавляють сірі та холодні будні. Про що це для нас і для чого це вам? Це точно не для ха-ха, дивіться, як ми вміємо. Це історія про те, що попри фльор високої секретності і надзвичайної захищеності російського ВПК, окремі його об'єкти і суб'єкти, здається, занадто звикли на цей фльор покладатися. А відтак, у якийсь момент у безпекових питаннях розлінилися і розслабилися. Цей момент – великий для нас подарунок. Його варто ловити і використовувати по повній, щоб допомогти нашим військовим бути ще ефективнішими. І коли я кажу «ми», то маю на увазі нас усіх, і вас у тому числі. Нічого магічного у цьому процесі насправді ж немає. Трохи часу, трохи кави, трохи таблеточок від нудоти для читання російських пабліків, але магії немає точно. Натомість багаторічна історія нашої з вами, шановна спільнота взаємодії, давно засвідчила цікавий паттерн. Ви вчитеся на наших розслідуваннях і надихаєтеся нашими сюжетами. Причому подекуди так, що самі починаєте шукати і знаходити цікаві історії і присилаєте їх уже нам. Тож я дуже сподіваюся, що і цього разу нам вдасться підштовхнути вас до розкопок історій. Не просто цікавих, а корисних. Таких, що допомагатимуть силам оборони знищувати ворога. Тож знаходьте і повідомляйте. А як не маєте кому, то пишіть нам. Ми знаємо, куди передати. До наступних зустрічей. Така, чуєш цей, а що там далі? Де? Ну, в пісні оце, лети до Таганрога, а далі що? Дістань до Волгограда, Саратов по труси. Ха, то що, наступний Волгоград? Хто знає, хто знає.